В Україні триває проєкт «Пліч-о-пліч». У рамках програми «Тилові регіони» країни допомагають відбудовувати деокуповані села. Черкащина, приміром, взялася відновлювати три населені пункти Херсонщини – це Іванівку, Новопетрівку та Миколаївку. Нині в селах працює 12 бригад будівельників, які вже відновили понад 100 будинків. Більше про реалізацію програми – далі в сюжеті. Ходім отако, так сюди. Пані Марія запрошує гостей у дім крізь імпровізовані двері зі шматків лінолеуму. Її будинок вцілів після звірств окупантів. Проте місяць тому снаряд прилетів поруч. Тут іще ніхто нічого не убирав, тому що тут вікна замурували. І оце таке, що натворило. Ось, ось подивіться, які. Які стіни полопані, я не знаю. Це повинні дивитися експерти. Чи вона підходить ремонту, чи вона не підходить ремонту. Вже кілька місяців будівельні бригади з Черкащини відновлюють будинки у трьох селах Херсонщини. Це Іванівка, Новопетрівка та Миколаївка. Зараз активно відбудовують школу в Іванівці. Тут навчалося більше сотні дітей, поки заклад не взяли під контроль окупанти. Кілька разів обстрілювали школу. Навіть окупанти тут проживали, фоє. Проживали боєрепаси свої, зберігали тут, саме у приміщенні нашої школи. Вони повністю заволоділи закладом нашим. За кілька місяців будівельні роботи тут планують завершити. Це буде окремий проєкт опорядження приміщень, от, заміна опалення, от, ремонт покрівлі, бо покрівля – це одна з головних частин, бо вона від опадів захищає будівлю. Загалом відновити вдалося вже більше сотні будинків. Веранду теж розкривали повністю, ото веранду розкрили, перекрили, все ж воно время затягувалося. Пані Людмила показує оселю. Поїхала звідси за 2 тижні до деокупації Херсонщини. Хто з людей виїжджав, то забирали усе. Там витягували все. Наша вулиця так держалася, бо ми ще тут держалися так. То до нас так не сильно, а до людей заходили сильно там. Загалом у трьох підшефних Черкащині селам фахівці обстежили майже 500 споруд. Кошторис на відновлення – це 180 мільйонів гривень. З бюджету Черкаської області виділили понад 19 мільйонів гривень. Частину робить Черкащина, частину відновлюють саме і за кошти або матеріально-технічні засоби міжнародних організацій. Додатково близько 3,5 мільйона були витрачені саме на придбання матеріально-технічних засобів, тобто будівельних матеріалів. І саме будівельними матеріалами ще додатково, окрім цих 19 мільйонів, ми активно допомогли. У селах Херсонщини тривають роботи з відновлення ще 13 будинків. Півсотні будівельників працюють, щоб люди якнайшвидше могли повернутися до своїх осель. Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».